Сьогодні ми проведемо демонстрацію групи компаній «Арніка». Особливість даного поля заключається в тому, що проводилася багаторазова культивація. Як ми бачимо, що кукуруза у нас знаходиться на гребнях, так як вона підгорталася. Зараз, якщо ми подивимося ту сторону, відбувається уборка кукурузи на сілосі, тому ми маємо розуміти, що кукуруза є вологою. Зараз ми можемо побачити різницю після проходу нашого агрегату «Екселератор Кун-Краузе» і по необробленому полю. Як ви можете побачити, що після проходу «Екселератора» пожнивні рештки є подрібнені, деяка частина їх залишається на поверхні поля для збереження вологи. І що саме важливо, при роботі агрегату «Екселератор Кун-Краузе» з кутом атаки ножів 5 градусів, ми досягаємо ефекту вирівнювання поля. Тобто з лівої сторони у нас поле без гребнів, з правої сторони поле гребні від проходу міжрядного культиватора. Особливістю даного агрегату є зміни кут атаки ножів, що дозволяє нам змінювати ступінь заробки пожнивних решт. Тобто, встановлюючи мінімальний кут атаки, ми отримаємо більшу кількість пожнивних решток на поверхні поля, як мульча для збереження вологи. При встановленні максимального кута атаки ми більшу частину решток зароблюємо в ґрунт для прискорення їхнього розкладання. Тандемна підвіска дозволяє нам копіювати всі нерівності ґрунту для дотримання точної глибини роботи екселератора. Каток має два положення роботи, одне з яких це плаваюче положення, що дозволяє нам працювати у вологих умовах і запобігати налипанню ґрунту на каток. В другому положенні каток працює під дією тиску пружини, що дозволяє нам досягнути максимального подрібнення грудок та аерації ґрунту. Зірочки працюють в режимі постійного притискання гідравлічним потоком. Цей поток регулюється клапаном, що дозволяє нам збільшувати ступінь контакту пожнивних решток з ґрунтом. Однією особливістю даного агрегату є система гідророзподілення ваги крил. Це дозволяє нам працювати.